півфінал турніру пам'яті героїв Крут. На майданчик НВК номер 26 вийшли команди з Мостиська та Тернополя. Капітан останньої Василь Танчак каже, що поєдинки були непрості. Втім, вони дають можливість не засиджуватись у міжсезоння. Всі команди сильні по-своєму. І ми стараємось пройти в фінал. Кожен гравець команди вклав максимум сили виграшу. Найважчий поєдинок був з Верисом Костополем. Першим хлопці рослі, фізично сильні. Турнір, так якби в нас це запланований. Ми завжди відкликаємося, завжди на запрошення рівенських друзів і завжди приїжджаємо на цей турнір. Вже неодноразово ми приїжджаємо сюди. От. Ну, результати є позитивні, є негативні, але ми в загальному ми задоволені тим, що у нас діти завжди в процесі, завжди вони рухаються. І турніри дають нам можливість подивитися їхній рівень підготовки. Ось для футболістів НВК номер 26 рівно команди-суперниці цього разу були, як на їхню думку, не дуже сильні. Тому більшість ігор господарі виграли. У півфіналі їм випадає зіграти з командою Костополя. І ця боротьба буде непростою, каже капітан рівнян Максим Жовтенюк. Гра буде дуже важка, тому що ми зустрічалися з ними в попередньому році. І завжди у нас ігри були дуже напружені. То ми їх вигравали, то вони нас. Сильна команда. Саме такі непрості поєдинки, на думку їхнього тренера Юрія Кубишкіна, і дозволяють підвищувати майстерність гравців команди. Турнір проводиться в плані підготовки до чемпіонату України. В тому році, допустимо, нам дуже допомог. Діти потім в ітогі літом стали чемпіонами України на призи. Цей возраст став чемпіоном на призи клубу «Шкіряний м'яч». Юнацький турнір з футзалу, присвячений пам'яті героїв Крут, у Рівному вже став традиційним. Цього року його проводять вдев'яте. Участь у ньому беруть 10 команд. Продовж двох днів футболісти з Тернополя, Житомира, Нетішина, Мостиська, а також Рівного, Смиги та Костополя змагаються за право називатись найсильнішими. Крім того, засвоюють історію. Традиційно дітей знайомлять з історією, яка відбулася, дає можливість дітям поспілкуватися, ну і, зрозуміло, пограти в футбол і виявити переможця. Це турнір, де беруть участь діти одного віку, 2003 року народження, і він дуже вигідний для команд, тому що це якраз міжсезоння, коли команди відпочивають і заповняючи паузу, вони є можливість підтримати свою футбольну форму. У підсумку перемогу святкували господарі – хлопці з 26-ї школи. Друге місце у тернополян, третє у команди Костополя. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».